перещоти ти робиш? Тату? Привіт, Ванесо. Тату, що ти робиш? Якщо чесно, я не зовсім зрозумів. З купи брокту я скотився, руки в клею мочив. У мене на руках платівки. У мене на руках платівки. Не звинитися ніяк. Не треба! Я не можу під контролем Качкадзьоба. Я під контролем Качкадзьоба. Дайте вже мені сказати, це був дивний збіг обставин. Був дивний збіг обставин. Я з'їхав згори, руки в клею мочив. У мене на руках платівки. Не спинитися ніяк. Не треба, не треба! Як усе легко так було. Я під контролем Качкадзьоба. Він у мене під столом. Я під контролем Качкадзьоба. Я зрозумів. Качкодзьоб – це метафора всього, що тебе пригноблює. Компанії – це Качкодзьоб. Уряд – це Качкодзьоб. Вчитель – це Качкодзьоб. Компанії – вчитель пан. Суспільство – це Качкодзьоб. Батьки – це Качкодзьоб. Преса – це Качкодзьоб. І вся ця пропаганда. Ми всі під контролем Качкодзьоба. Ми всі під контролем Качкодзьоба. Ми всі під контролем Качкодзьоба. Це не метафора ніяка. Під контролем Качкодзьоба. Він у мене під столом. Стоп! Пані, він зник. Ей! Качкодзьоб не контролює мене. Качкодзьоб не контролює мене. У тебе класний тато. Ти мій пан кроковий хлопець, ти не повинен так думати. Головне, що я так думаю. Я класний.